Господь, ми приходимо сьогодні до Тебе, щоб зустрітися з Тобою лицем до лиця. Ми хочемо особисто побачити Твою славу, Твою велич і Твою могутність в нашому житті. Господи, ми знаємо, що Ти вже тут посеред Твоєї церкви, посеред цього зібрання. І ми знаємо, дуже багато чудес сьогодні буде відбуватися на цьому місці. Тому що Ти Бог чудес. Дуже багатьох людей Ти сьогодні відновиш, Господь. Дуже багатьох людей Ти сьогодні піднімеш, Господь. Дуже багатьох людей Ти сьогодні зцілиш, і ми в це віримо. Тому що Ти Бог милуючий. Господи, і Твоя церква звертається до Тебе. Нам так добре в Твоїй присутності. Нам так добре в Твоєму домі. Дух Божий, ми молимо Тебе, наповни цей зал. Нехай серця наші розтануть сьогодні в Твоїй присутності. Нехай всякі стіни, які роз'єднували нас з Тобою, вони обрушаться. Нехай всякий гріх, він буде зруйнований. Господи, ми дякуємо Тобі за цей прекрасний день, за Твою присутність і за те слово, яке ми сьогодні зможемо почути. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми прославимо Бога. Дякую, група прославлення. Ви можете сідати на свої місця. Ми ще сьогодні будемо прославляти, будемо поклонятися Господу під час молитви. Знаєте, цей місяць в нашій церкві, він названий місяцем пізнання Ісуса Христа. Я думаю, знаєте, найголовніше завдання будь-якого християнина, найголовніше завдання людини, яка називає себе віруючою, пізнавати Господа. День за днем все більше і більше пізнавати Господа. Ми повинні вірити в Бога, якого ми знаємо. Знаєте, десь в Діях апостолів написано, що в одному місці поставили пам'ятник неізвісному Богу. Поставили пам'ятник Богу, якого навіть не знали. Але я вірю, що ми маємо вірити в Бога, якого ми знаємо особисто. І це пізнання, воно не має завершуватись, воно має з кожним днем ставати все більше і більше. І знаєте, один із способів, я думаю, що ви зі мною погодитесь, один із способів, з якого починається пізнання Ісуса Христа, це чудеса, які відбуваються в нашому житті. Скажу особисто по собі, я не прийшов до церкви таким богошукачем, я не прийшов до церкви з якимись високотеологічними запитаннями. Я прийшов до церкви, тому що мені потрібно було чудо. І я думаю, що більша частина цього залу так само спочатку отримала чудо, а потім почала замислюватись, як це взагалі відбулося. Ну, я думаю, що якщо я попрошу підняти руку, хто прийшов, тому що Бог от створив якесь чудо. Внутрішнє, зовнішнє, або ви прийшли і Бог створив чудо в вашому житті. Ну, більша половина залу. Більша половина залу відчувала дотик Бога в своєму житті. І знаєте, я думаю, що я не помилюсь, якщо я скажу, що більша половина залу і сьогодні очікує якогось чуда. Ми потребуємо якогось чуда. Є якісь сфери життя в нашому житті, в яких ми потребуємо чуда. І знаєте, в чому я впевнений? Бог буде творити чудеса. Бог буде творити чудеса. Тому що Він Бог чудес, і тому, що Він їх робив і не припиняє цього робити. І знаєте, людина при всій розвинутості сучасної технології, там,
медицини, не знаю, людина на Марс, десь я вчора бачив фотографію, що якийсь камінчик там на Марсі сфотографували, і вже там розсуждають цей камінчик, ким він був зроблений. Але людина при всьому цьому все одно хоче вірити в чудеса. Є речі, які людина не може пояснити. І от одним із таких підтверджень, пару днів буквально назад, мені потрапила на очі стаття одного відомого інформаційного видання. Виявляється, під час епідемії ковіду, яку ми вже всі з посмішкою так згадуємо, знаєте, що це вже наче було щось таке і не дуже серйозне на фоні того, що зараз. Під час епідемії ковіду в Британії створили цілий підрозділ при науковому при інституті, цілий підрозділ вивчення молитви і впливу молитви на оздоровлення людей, яким лікарі не можуть допомогти. Тобто зібрали цілу групу вчених, відібрали з різних християнських церков молитовників, і вони молились за людей, яким лікарі вже сказали, що ми не можемо тут допомогти. І багато з них почали одужувати. Тобто, знаєте, про що це мені каже? Про дві речі. Всі потребують молитви, і всі вірять в чудеса. Навіть ті, хто кажуть, що не вірять, все одно вірять. І людина завжди хоче дослідити, як це воно працює взагалі. Як відбуваються чудеса. І сьогодні моя проповідь, вона називається «Шлях до чудес». Шлях до чудес. І знаєте, іноді так буває, що чудеса якісь відбуваються в нашому житті одномоментно, одразу, а іноді це повинен пройти певний якийсь, ми повинні пройти певний якийсь шлях, щоб отримати своє чудо. І я хотів би поговорити сьогодні про три таких направлення, як ми можемо отримати своє чудо. І перше – почути. Перше, що ми можемо, як ми можемо отримати своє чудо, це почути. І почну з Євангелія від Івана, перший розділ, з 1 по 3 вірш. Дивіться, Іван починає своє Євангеліє так. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Усе через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. Іван починає Євангеліє, ніби повертаючи нас до початку самої Біблії. Він починає Євангеліє з головного. Він каже, все, що буде відбуватися тут, все, що буде описано в Євангелії, все, що описано в Біблії, почалося зі Слова. І тому я хочу сказати, що чудеса, перше, від чого будуть відбуватись чудеса в нашому житті, це Слово Боже. І ми маємо дуже серйозно ставитись до Слова Божого. Біблія не має ніколи стати для нас другорядною книгою. Є десятки і сотні гарних книг, але Біблія для християн має стати першочерговим джерелом для того, щоб отримати чудо. Тому що Біблія – це книга, сповнена чудес. Тому що Біблія – це єдине живе слово на цій землі. Послухайте, знаєте, як відбулося в моєму житті? Я вже багато разів свідчив. Спочатку Господь звільнив мене від залежності. Але це були зовнішні переміни, які були помітні, можливо, а вони були помітні багатьом людям навколо мене. Але тільки Слово змінило мене зсередини. І саме це стало для мене чудом. Послухайте, те, що Господь звільнив мене від залежності, від фізичної, я був залежний на протязі 10 років. Це було
звісно, це було чудо. Але найбільшим чудом особисто для мене було те, що Бог змінив мене зсередини. І це відбулося саме через Слово. І це відбулося саме через Слово. Послухайте, я був, ну, те, що я робив, так скажемо, у фізичному житті, було десятою частиною того, ким я був всередині. Зсередини я дуже був бридкий тип, якщо можна так сказати. І ось саме Слово Боже, послухайте, Господь звільнив мене, доторкнувшись до мене, але Слово Боже змінило мене зсередини. І Слово Боже має таку, тільки Слово Боже має силу доторкнутись до твого і мого серця. Тільки Слово Боже має таку силу, щоб торкнутись нас із середини. А всі чудеса починаються всередині. Всі чудеса починаються всередині нас. Дивіться, якщо ми будемо ставитись до Слова Божого зневажливо, якщо ми будемо ставитись до Слова Божого так, я це вже чув, я це вже читав, що там нового, я Біблію вже прочитав. Якщо ми будемо ставитися так, Слово Боже в нашому житті працювати не буде. Ми маємо поставити Слово Боже на найвищу ланку і авторитет нашого життя. Дивіться, прочитаю, сьогодні буду багато читати з Біблії в підтвердження того, що я кажу. Дивіться, Євангелія від Матфія, 8 розділ, 5-8 вірш. Коли ж він, Ісус, увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: «Господи, слуга мій лежить вдома, паралізований, тяжко мучиться». І Ісус йому каже: «Я піду і оздоровлю його». У відповідь сотник сказав: «Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і слуга мій одужує». Послухайте, Ісус був готовий піти до цієї людини вдома. Але ця людина для себе особисто визначила таку вагу словам Ісуса, що це миттєво спрацювало в його житті. Послухайте, кожен з нас, ми особисто самі визначаємо вагу Слова Божого в своєму житті. Це не зробить ніхто за вас. Це не розтлумачить ніхто нам. Це ніхто не зможе нам пояснити. Ми самі определяємо, що важить слово, яку вагу має Слово Боже в твоєму і моєму житті. Чи являється воно для мене сьогодні абсолютним авторитетом? Чи являється Слово Боже почуте мною сьогодні абсолютним неоспоримим авторитетом? І це буде визначати, чи буде воно діяти. І от як Слово Боже, я хотів би сказати, як Слово Боже в трьох направленнях сьогодні, прямо сьогодні, може бути використано нами в житті. Перше – це керівництво до дії. Перше – Слово Боже може стати прямим керівництвом до дії. Дивіться, Євангеліє від Івана, 5 розділ, з 5 по 9 вірш. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус, побачивши його, який лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, як збурлить вода. Коли ж я приходжу, то інший вже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми твою постіль і ходи». І чоловік тут же став, і став здоровим, і взяв свою постіль, і почав ходити. Послухайте, Ісус не каже цій людині нічого надприроднього. Ісус не каже цій людині, не звершує над ним особливих молитв. Ісус просто каже: «Тобі потрібно встати і почати ходити». Іноді слово від Бога буде звучати для нас настільки просто, щоб це буде здаватися нереальним.
Хотілося б почути щось таке, чого я ще не чув. Але прямо сьогодні Ісус може казати комусь, тобі потрібно щось почати робити. Тобі потрібно почати робити, не знаю, ремонт в квартирі. Тобі здавалося, це нереально, але тобі потрібно це почати робити. Тобі потрібно змінити роботу, тобі потрібно почати служити. І якщо ти визначаєш це для себе як абсолютний авторитет, то це буде створювати умови для чуда в твоєму житті. Послухайте, у цієї людини було декілька відмовок таких. Але якби я не можу, тому що ти ж Ісус бачиш, я не можу, от якби мені людину, яка би мені допомогла, от якби якісь обставини, вони збудувались навколо мене, і тоді б я вже почав би робити, але я хочу сказати одну важливу річ. Спочатку ти почнеш робити, а потім почнуть збудовуватися обставини навколо тебе. Спочатку ми починаємо іти. І, можливо, це слово сьогодні звучить для когось, я впевнений, тобі потрібно встати і йти. Якщо би цей чоловік чекав від Ісуса якихось слів, можливо, більш глибоких, можливо, більш таких, я не знаю, проникливих. Ну що це, встань і ходи? Як це встань? Я 38 років пролежав, а тепер просто встань і ходи. Я що, до цього? Мені до цього це казали. Але сьогодні це йому казав Бог. І якщо ми прислухаємось до слів Бога, встань і ходи. Тобі потрібно встати і піти. Тобі потрібно встати і щось почати робити. Тобі потрібно вийти. Тобі потрібно встати і робити. І ти побачиш чудо в своєму житті. Друге, про що я хочу сказати, як Слово Боже працює в нашому житті, це як інструмент віри. Дивіться, Луки 8 розділ, 49-50 вірш. Коли він ще говорив, прийшов хтось від старшого синагоги, кажучи йому, твоя дочка померла, не турбуй учителя. А Ісус, почувши це, відповів, не бійся, тільки віруй, і буде вона здорова. Послухайте, було у цієї людини, це був сотник, який прийшов і просив про свою дочку. І у цієї людини був вибір – повірити людям, які бачили, як його дочка померла, або повірити Ісусу, який казав, не бійся. І знаєте, я впевнений, і я знаю, що іноді в нашому житті будуть часи, коли тільки Слово Боже буде тримати нас на плаву. Коли тільки Слово Боже дасть тобі сили не зламатись. Коли тільки Слово Боже дасть тобі сили пройти обставини, які ти, можливо, проходиш. Коли, можливо, люди навколо будуть казати тобі, не турбуй вчителя, не йди до церкви. Це все одно не допоможе. Ти подивись, скільки ти вже ходиш, нічого не відбувається. Послухай, але Слово Боже, не бійся і тільки віруй, ти побачиш своє чудо. Нам потрібно Слово Боже поставити над усіми словами, які ми чуємо звідусіль. Неважливо, що кажуть новини, неважливо, що кажуть люди. Неважливо, все це неважливо. Важливо, що каже Слово Боже. І тоді воно буде працювати в нашому житті. І третє, про що я хочу сказати, це допомога у виборі. Знаєте, іноді ми постаємо перед вибором, як Слово Боже може допомогти нам у виборі. Іноді ми постаємо перед вибором, який для нас здається очевидним. Грішити чи не грішити, робити, не робити. Є вибір очевидний, в якому нам не потрібні поради, в якому ми очевидно знаємо, що робити. Але є вибір, який нібито, знаєте, ти нібито хочеш зробити, але спокою всередині тебе немає. І ти не знаєш, робити чи не робити. Іти чи не іти.
буде чи не буде. І от дивіться, послання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш. Адже Слово Боже живе та діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів мозку і кісток, і судить думки і наміри серця. Дуже часто, знаєте, я звертав увагу і проповідував на тему, чим являється Слово Боже. Воно являється мечем, воно загострене, але хочу сказати сьогодні про те, що воно робить. Воно поділяє духовне і душевне в нашому житті. І коли перед нами постає вибір, як поступити, що зробити, то ми маємо звертатись до Слова Божого, і воно розділить духовні і душевні речі в нашому житті. Іноді душа буде бажати там, де тепло, там, де зручно, там, де ніхто не турбує. Але там нічого не зміниться, а дух завжди буде прагнути до Бога. Дух завжди буде прагнути там, де Бог, а там, де Бог, там будуть здійснюватися чудеса. Послухайте, ми маємо розділяти, і найкращий порадник, якого ми можемо знайти, це Слово Боже. Найкращий порадник, якого ми можемо знайти, це спілкування з Богом і через Слово в тому числі. Добре, ми йдемо далі. І друге, про що я хочу сказати, як відбуваються чудеса в нашому житті, це побачити. Знаєте, іноді почуте нами, нам не вистачає почутого нами. Нам треба ще побачити, як це працює. Знаєте, так і в моєму житті було. Перше, що зародило в мені віру, взагалі, що в мене вийде звільнитись від тої залежності, в якій я був, це людина, яка зустріла мене першою, я перешагнув поріг реабілітаційного центру, і мене зустрів брат, він був такий весь в наколках, весь, а це ще було літо, і він був просто весь. Але він був такий добрий до мене, що я просто не міг зрозуміти, я не міг співставити його образ зовнішній з тим, що він мені говорить. Він мені говорив такі добрі, гарні речі. Він так піклувався про мене. Він покликав мою теперішню дружину, щоб вона зробила мені чай. Вона зробила мені чай. І він говорив, в тебе все вийде. От в тебе получиться. І знаєте, що відбулось всередині мене? Я думаю, якщо в нього вже вийшло. Він мені там із пів історії свого життя, скільки він там провів в місцях позбавлення волі, розповів. Я думаю, якщо в нього вже вийшло, то в мене точно вийде. Іноді нам потрібно побачити чудо, яке відбувається в житті якихось людей. Знаєте, прочитаю вам Євангелія від Матфія, 11 розділ, з 2 по 5 вірш. Іван же, почувши, це Іван Хреститель. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого? А Ісус у відповідь сказав їм, ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте і що бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє. Іван Хреститель потрапив в жахливі умови, він потрапив в тюрму. За Слово Боже, яке він проповідував, він потрапив, і в тюрмі до нього прийшли якісь сумніви. Чи правильно він взагалі робив, чи правильно він взагалі йде. І знаєте, сумніви, вони рано чи пізно прийдуть до кожного. Іван Хреститель посилає своїх учнів запитати у Ісуса, чи ти той, чи нам чекати іншого. І що каже Ісус у відповідь? Дивіться, можливо, Ісус міг би сказати, Іван, все буде добре, я молюся за тебе, це важливо. Я пощуся за тебе, це важливо. Я скоро прийду і навіщу тебе, це важливо. Але він каже,
підтвердженням того, що ти на вірному шляху, буде те, що тобі зараз перекажуть ці люди. А тепер перекажіть, що ви чуєте і що ви бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються. Послухайте, іноді нам потрібно побачити, озирнутися і побачити, і згадати, скільки Бог вже зробив в нашому житті, для того, щоб зазирнути вперед і побачити вірою, що Бог нас не залишить і в майбутньому. Послухайте, в таким натхненням для Івана Хрестителя стали слова Ісуса. Він каже, передайте йому, що те, що ви чуєте і те, що ви бачите, означає, що ви точно на вірному шляху. Послухайте, ви бачили чудеса в церкві? Ви бачили, як Бог робить чудеса? Я думаю, кожен тут, з тут присутніх бачив чудеса. І я знаю, що ви неодмінно побачите їх ще. Тому що Ісус не припиняє їх робити кожного дня. Він робить і буде робити їх в своїй церкві. Знаєте, але я хочу звернути увагу ще на одну річ. Іноді буде так, що для того, щоб побачити чудо в своєму житті, нам для початку потрібно розглядіти потребу в житті інших людей. Для того, щоб побачити чудо в своєму житті, нам потрібно розглядіти потребу інших людей. Завжди є люди, кому гірше, ніж тобі прямо зараз. Завжди є люди, котрим ти можеш послужити прямо зараз. Завжди є люди, котрим не вистачає більше, чим тобі прямо зараз. І через цих людей, саме через це, якщо ти зголосишся це робити, саме через це Бог буде тебе благословляти. Бог буде діяти в твоєму житті. Знаєте, я в своєму житті і в своїй родині керуюсь двома принципами. Чим більше я віддам, тим більше я отримаю. От для мене це взагалі не є проблемою віддати. Чим більше я віддам, тим більше я отримую. У мене взагалі немає страху з приводу того, що може віддати менше, залишити більше. Я краще віддам більше, залишу менше, а я знаю, що Бог мене не залишить ніколи. І друге, чим більше я зроблю для інших, тим більше я побачу в своєму житті. Чим більше я зроблю для інших, тим більше я побачу в своєму житті. Дивіться, я прочитаю ще Євангеліє від Луки, 9 розділ, 12 вірс. Це чудо примноження хлібів. Я хочу, щоб ми побачили, з чого почалося чудо примноження хлібів. День уже почав згасати, і 12-ра підійшовши, сказали йому, відпусти людей, щоб пішли і розійшлися по довколишніх селах та хуторах і знайшли собі їжу, бо ми тут у безлюдному місці. Послухайте, чудо примноження хлібів почалося з того, що апостоли побачили потребу інших людей. Що є не тільки ми, які хочемо їсти, а є люди довкола нас, які теж голодні, яким ми можемо послужити. І нам завжди, для того, щоб ми отримали чудо в своєму житті, будь-то зцілення, будь-то якісь матеріальні речі, нам завжди потрібно озирнутися навколо себе і побачити людину, яка, можливо, прямо зараз потребує ще більше, ніж потребуєш ти, і послужити їй, і ви побачите, як це працює в вашому житті. Знаєте, нещодавно в нашій родині з'явилась така потреба матеріальна. І вона була, велика, скажімо так. Я не буду називати цифри, тому що вона була велика. І це була не хотілка, а це була дійсно потреба. Ми потребували певної суми грошей. Вона нам потрібна була там для здоров'я, скажімо так. Але в нас їх не було, в нас не вистачало. І ми молились, знаєте, щоб Господь
дав нам можливість закрити цю потребу. І коли був лідерський семінар на річницю нашої церкви, один з пасторів, один з єпископів сказав пророче слово. Я, до речі, стояв там, де звукооператор, і знаєте, я молився про одне. Я просив у Бога, щоб Бог просто дав мені сили виконати те, що я зараз почую. І один з єпископів сказав, в цьому році церква буде служити пасторам. Бувшим, не бувшим пасторам. Церква буде служити пасторам. І я поїхав після семінару додому, пройшло 2 години, і у мене дзвонить телефон. І дзвонить номер незнайомий абсолютно мені. Я беру трубку, і до мене говорить людина, з якою я не спілкувався 14 років. Це був служитель, це був пастор тої церкви, де я колись проходив реабілітацію, коли починав свій християнський шлях, і він розповів мені історію, що зараз йому дуже погано. Він в лікарні, йому мають ампутувати ногу, в нього дуже серйозна хвороба, і він дуже потребує фінансової підтримки. І він каже, я ніколи, так мені дуже соромно, що я звертаюсь до людей, але в мене дуже велика потреба. Знаєте, я почав розмірковувати над цим, і Бог одразу мені нагадав слово, яке я чув 2 години тому. І Бог сказав мені, ти ж там казав, що ти хочеш виконати все, що я тобі скажу. Так от іди і послужи цій людині. Знаєте, я зібрав таку немаленьку суму грошей. Ми з моєю дружиною сіли в машину, хоча деякі люди, чесно скажу вам, деякі люди казали мені, та йому це не так і потрібно, там є кому послужити, там є гроші, там є ще що продати, там є що продати, щоб послужити, щоб зробити цю операцію. Знаєте, але Бог всередині мене сказав, це потрібно не йому, це потрібно тобі. Ти маєш це зробити, і я говорю це тобі. І ми зібрали цю суму грошей, і ми поїхали, і віддали їх йому, ми послужили, ми помолились за нього. І сьогодні я можу свідчити, та потреба, яка була в моїй родині, вона була надвеличезною, вона була дуже такою непідйомною, вона повністю закрита за допомогою мого Господа. Коли ми відкриті, щоб чути і виконувати Слово Боже. Коли ми маємо відкриті очі, щоб побачити потребу в житті інших людей, я вірю, що Бог буде закривати всі наші потреби, в тому числі і матеріальні. Хоча це не тільки матеріальні речі. І третє, про що я хочу сьогодні сказати, доторкнутись. Почути, побачити і доторкнутись. Знаєте, дотик, взагалі дотик – це виявлення такої, проявлення особливої довіри. Знаєте, ми обіймаємо дуже близьких нам людей, ми не обіймаємо, ми ж не заходимо в маршрутку і не обіймаємо всіх. Здрасте, здрасте, здрасте. Ми обіймаємо дуже близьких нам людей. І знаєте, дотик – це взагалі така річ, через яку ми відчуваємо особливі відносини. Особливі відносини один між одним, особливі відносини в церкві, коли, знаєте, я вийшов сьогодні після служіння, і один брат мені задає питання. Дуже люблю цього брата, до речі. Він задає, пастор каже, тебе хтось обіймав сьогодні? Я кажу, ні, можна я тебе обійму? І, знаєте, він обіймає, і для мене це таке проявлення, знаєте, Божої любові. Те, що Бог до тебе доторкається. Дотик – це завжди, для того, щоб доторкнутися, треба підійти ближче. Почути можна на відстані, побачити можна на відстані. А для того, щоб доторкнутися, потрібно підійти ближче до людини. І знаєте, дотик в Новому Завіті дуже часто являвся
таким інструментом для створення чудес. Ісус торкався прокаженого, і він став здоровим. Ісус торкався очей сліпого, і вони прозрівали. Ви пам'ятаєте історію, яка для мене є особисто таким прикладом прагнення людини досягти своєї мети? Це Євангелія від Матфія, 9 розділ, 20-21 вірш. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу 12 років, підійшла ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Вона чула про Ісуса, вона бачила Ісуса, але їй потрібно було доторкнутися до нього. І саме цей дотик, саме ця особиста зустріч, коли вона доторкнулася, написано, в ту ж мить вона стала здорова. Але сьогодні, знаєте, багато питань з приводу того, а як сьогодні доторкнутися до Ісуса особисто? Як сьогодні я можу доторкнутися до Нього, щоб отримати своє чудо, щоб отримати звільнення, щоб отримати зцілення, щоб отримати якісь речі, до яких я так довго йду, до яких я так хочу, яких я так прагну. Дивіться, що Ісус каже в настанові для своїх служителів, коли Він вже піднісся на небеса і явився своїм учням. Євангеліє від Марка, 16 розділ, 17-18 вірш. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, хоча й щось смертоносне вип'ють, і їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Те, що робив Ісус – Він покладав руки на хворих. Коли Він піднісся на небеса, Він довірив своїй церкві і своїм служителям. І тому сьогодні, якщо ви будете потребувати дотику від самого Христа, давайте ми зараз піднімемось, група прославлення. Я прошу пройти. Зараз ми будемо свершувати молитву з помазання моливою. Якщо ви потребуєте сьогодні цього особливого дотику від Христа, якщо ви сьогодні чули слово, і воно змінило вас, якщо ви сьогодні прийняли якісь рішення, але у вас ще не вистачає цього дотику, прямо під час поклоніння ви зможете підійти до служителів, вони будуть помазувати вас оливою, вони будуть покладати на вас руки. І я вірю, що сьогодні Бог буде робити чудеса. Молитовники, ви можете проходити на свої місця. Молитовники будуть стояти по всьому периметру залу. Якщо ви потребуєте цього особливого дотику, прямо сьогодні ви можете підходити і звершувати цю молитву. Нам іноді потрібна така віра, як була у цієї жінки. Якщо тільки доторкнуся. Коли
Господи, ми приходимо до Тебе і проносимо ці потреби, які записані тут і які записані в наших серцях. Господи, Ти бачиш наші серця, Ти бачиш всі болі, всі, Боже, прагнення, всі переживання наших сердець, Боже, і Ти читаєш їх. І Ти той, хто знаєш наперед, Боже, що нам потрібно. Ти той, хто знаєш наперед, що для нас краще. І тому ми приходимо до Тебе з цими потребами і благаємо про одне. Нехай звершиться Твоя воля в ім'я Ісуса Христа. Воля, яка є досконала для нашого життя. Боже, ми благаємо Тебе, Боже, про тих людей, які благають про зцілення. Ми благаємо Тебе, про людей, які благають про звільнення. Ми молимо і просимо Тебе, Боже. Нехай сьогодні, Боже, чудо звільнення і зцілення прийде в їхнє життя в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа всіх людей, які сьогодні, Боже, в якомусь куті, глухому куті, вони не можуть з нього вибратись. Ми молимо і просимо, покажи вихід, тому що Ти є вихід, Господь. Ми благословляємо всі родини, всі сім'ї, в яких є зараз якісь труднощі, можливо, вони розпадаються. Поєднай, Боже, серця, дай сили прощать, дай сили примиритись в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо ці потреби і ми молимо і просимо. Нехай кожна з цих потреб перетвориться на явлення і велич Твоєї слави в нашому житті. Господь, і також ми приходимо і благаємо Тебе за наш загальний біль, за нашу країну. Господи, ми піднімаємо нашу молитву, і ми піднімаємо наші руки, і ми благословляємо нашу Україну в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо в ім'я Ісуса, і ми очікуємо, Господь, допомоги та перемоги від Тебе. Нехай, Боже, мир через перемогу прийде в нашу країну. Господь, благослови наших військових. Від рядового до генерала, Боже. Нехай вони будуть під Твоїм захистом і під Твоїм покровом в ім'я Ісуса. Ми прикликаємо кров Ісуса Христа. Нехай вона захищає і зберігає їх. Ми благословляємо всю лінію фронту. Ми благословляємо, нехай кожний військовий в ці холодні дні, він буде зігрітий, Боже. Він буде накормлений. До нього буде все в достатку в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо їхні серця. Нехай вони не ожесточаться в ім'я Ісуса. Ми благословляємо, Боже, наших військових. Ми благословляємо, Боже, військове керівництво. Нехай вони приймають мудрі рішення. Нехай вони бачать на 3 кроки попереду ворога в ім'я Ісуса Христа. Нехай ворог на нашій землі, він буде посоромлений. Ми благословляємо, Боже, нашого президента і благословляємо парламент. Ми молимо і просимо Тебе. Нехай їхні серця завжди будуть в Твоїй руці, в ім'я Ісуса. Нехай не буде серед них ні зрадника, ні хабарника, Боже. Ми благословляємо, нехай це будуть люди від Тебе. Нехай наша влада в нашій країні буде від Тебе. Ми благословляємо нашу країну. І ми віримо в Тебе, ми віримо в перемогу від Тебе. Ми віримо, Ти явиш славу і сили свою в нашій країні, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте ми прославимо Бога. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується у всій землі. Благословляю вас!